Ось, готуюсь я до покупки iPhone 16 Pro Max. От такі ось чехольчики придбав. Ну, от. Такі ось. Книжечка, ось теж чехольчик на магнітиках. От такі повербанки. Все на 10 тисяч кожен. Він заряджає бездротово і через дріт теж заряджає. Ось теж на 10 тисяч. Цією стороною iPhone заряджати можна, це ще якийсь там телефон заряджати можна, тут часи можна заряджати. От. Ну, це такий самий Powerbank на 10 тисяч. Це защитні стекла на камеру, на блок камер. Це тут провод, тут переходнички. От, і загалом воно одягається сюди. Ні, точніше сюди. Ось так. На магнітах. А не, напевно, сюди. О, отак. Це зарядочка. Ну, така нормальна зарядочка. В принципі, я думав, що вона буде краще. Вона така непогана, скажімо, на 65 Вт. Щось не хоче фокусуватися. От. Ну, і защитне скло до айфончика. Ну, якось так.